Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Ще один футбольний ігровий тиждень позаду, а це означає, що саме час підбивати його підсумки. Це новий випуск проєкту про новини велику червоно-білої родини. Кривбас Ньюс, let's start! Кривбас перед важливим матчем в Рівному. ЖФК Кривбас проти Ворскли у центральному поєдинку другого туру. Джихад Бізімана, Соса та Роман Дебелко. Все це і, звичайно, крутий ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас Ю-19 сьогодні провів виїзний матч у Рівному проти Вересу Ю-19. Гра проходила в рамках 22-го туру юнацького чемпіонату України. Це була принципова зустріч для обох команд. Чому саме так та з яким рахунком закінчився поєдинок? Більше знає мій колега Роман Васильковський. Привіт, Поліна! Так, дійсно, вийшло дуже принципове протистояння. Адже для керманича рівнян Станіслава Упілкова, екс-старшого тренера Кривбасу Ю-19, це була більше, ніж гра. Як і для нового наставника червонобілих Олексія Прилєпова. Ми побачили справжній трилер. А наш воротар Ігор Омельченко відбив пенальті в кінці матчу. 1-0. Кривбас Ю-19 перемагає та продовжує радувати вболівальників класними результатами навесні та продовжує рухатись вверх у турнірній таблиці. Вже маємо у цьому році серію з 5 поєдинків без поразок. Молодці, що й сказати. Ми знали, проти кого граємо. Ми знаємо, що Слава Валерійович працював тут, і вони теж хотіли сьогодні проявити трішки інші емоції і виграти цю гру. Тому була така дуже тяжка атмосфера, десь хвилювалися, не все виходило. Ну, можна сказати, дуже-дуже тяжка. Він запитував, як добралися, як дорога була. А після гри, ну, подякували за гру. Була дуже хороша і емоційна, можна сказати так. І вони хотіли виграти, і ми, тому подякували за гру і розійшлися. Тож, ось таким вийшов сьогоднішній поєдинок для наших юнаків. А більше про закулісся матчу дивіться згодом у нашому новому відеопроєкті на клубному YouTube-каналі. Поліна? Дякую, Романе, а ми продовжуємо і переходимо до новин Академії. Кривбас Ю-14 та УФК Кривбас Ю-14 виступили на вінницькому турнірі Atmost Cup. Криворіжці посіли друге місце та здобули срібні нагороди. В фіналі Кривбас поступився київському локомотиву Ю-14 в серії пенальті. Турнір вийшов дуже гарним в плані того, що хороші команди сюди приїхали практично одного рівня. І це дуже допомогло нам підготуватись до основного чемпіонату України, який пройде вже 30 березня. В цілому в турнірі ми виглядали непогано. Щодо Дніпровського відділення академії, то хлопці сьомі. В останній грі УФК Кривбас впевнено переміг донецький Шахтар. Криворіжці Дмитро Ждамиров – найкращий нападник змагань. Максим Чухряєв – найкращий гравець команди. Кирило Торхов – найкращий вратар турніру. Серед дніпрян відзначили Святослава Сердюковського. Наші команди не залишились у Вінниці без підтримки, адже підтримати їх завітав віце-президент УФК Кривбас Артем Гагарін. Круто, відмітити хочеться інфраструктуру. В багатьох містах України є така інфраструктура. Подякую захисникам, захисницям України. Завдяки ним наші діти можуть тут грати. Та й будемо відверті, їх діти теж, тому що багато в школах і дітей військовослужбовців, переселенців у нас займається, тому велика подяка. Коли керівництво десь знаходиться далеко і спостерігає там по якимось результатам, не контролюєш це. Ти дивишся на результат, результат не задовольняє. А дивишся на гру команди, дивишся на те, як викладаються хлопці, і ти розумієш, що все спокійно, все під контролем. Результат не найголовніше тут. У дітей для нас результат не є пріоритетним. Є виховання молоді до головної команди. Це найголовніше, що є наразі для нас, для Кривбасу. А ось там вже результат. До новин міського турніру, де приймають участь одразу дві наші команди. У 10-му турі гра Кривбас Ю-17 та Зарічного була перенесена, а от Кривбас-ветеран свій матч провів та здобув 3 очки. В матчі проти Патріота ветерани забили 4 голи і у відповідь пропустили лише 2. 4-2. Команда в таблиці наразі 6-та з 16 очками. Кривбас Ю-17 – 8-й і 9 залікових балів. Цими вихідними поновлюється чемпіонат Дюфлу.
8 команд Академії Кривбас та УФК Кривбас зіграють свої матчі 8-го туру. Це по два колективи – Ю-14, Ю-15, Ю-16 і Ю-17. Суперники – однолітки Давніпро-2 та Академію Рутеня і Зозулі. Трансляція домашніх матчів команд Академії Кривбас за посиланням ось тут та в описі до цього відео. Успіху, червонобілі! В минулому переможному матчі жіночого Кривбасу проти Ледомиру за червоно-білих офіційно дебютували одразу 5 гравчинь. Це захисниця Ірина Козуб, півзахисниця Анастасія Швидченко, Анастасія Клімутіна і нападниця Дар'я Колодій і Софія Кузішкорт, яка відзначилась неймовірним голом, який став для дебютантки першим в дорослому футболі. Давала багато настанов, тому що я грала не на своїй позиції, так можна сказати. Тому я розвернулася і вдарила, і все. Побачила ворота і пробила, і забила дуже гарний гол. Я тренувалася з батьком в себе в місті, тут я тренувала ці удари. У четвер відбувся центральний матч другого туру вищої ліги між лідером Кривбасом та Ворсклою, яка до цього туру була другою. Хто став переможцем протистояння? На зв'язку моя колежанка Юлія Полякова. Дякую, Поліно. Тільки що завершився важливий для обох команд матч Кривбас-Ворскла. Наша молода оновлена команда продовжує набиратися досвіду, а чемпіон та володар Кубку України намагається цьогоріч закріпити свій успіх. І криворіжанкам вдалося дати справжній бій ворсклянкам. Свій дебютний гол на дорослому професійному рівні забила Дар'я Колодій. Кривбас поступився, але може занести цю гру собі в актив. Наші дівчата – молодчинки. Гра для нас складувалась дуже тяжко. Ми розуміли, що команда дуже кваліфікована, гравці національної збірної, дуже досвідчений тренер, вони чемпіони. І тому ми будували гру так, щоб нівелювати їх якості. Тому дівчата старались, як могли, вони повністю віддали все, що в них було на футбольному полі, але цього оказалось замало для позитивного результату. Дівчата дуже добре виконали установку, вони віддались повністю грі, в обороні зіграли дуже чітко, але були помилки, це молодість, ми задоволені їх відношенням. І розуміємо, що ми хочемо більшого. Ми хочемо більшого від них і требуємо більшого. Я думаю, що ми на правильному напрямку будемо працювати. Дякую вам. Що ж, таким видався сьогоднішній матч. Бажаємо нашим дівчатам успіхів у майбутніх матчах. Віримо у нашу молодь. Поліно. Дякую, Юля, а ми продовжимо. Дві футболістки ЖФК «Кривбас» отримали черговий виклик до збірної України. Воротарка Дар'я Килюшик та півзахисниця Даяна Семків після гри з Ворсклою відправляються до розташування синьо-жовтих, які розпочинають підготовку до двох відбіркових поєдинків Євро-2025. 5 квітня Україна зіграє вдома проти Косово, а 9 квітня – на виїзді проти Хорватії. Наші дівчата є основними гравчинями жовто-синьої команди – тому дуже чекаємо на ці матчі. У розташуванні збірної наші дівчата пробудуть до 11 квітня. З впевненою виїзною перемогою розпочав свій шлях на другому етапі дівочої ліги України жіночий Кривбас Ю-15. У першому турі команда Дениса Мацебури на виїзді не залишила шансів ДЮСШ Поділ Ю-15. 5-0. Софія Кузішкурт і Милена Іванченко оформили по дублю. І ще один гол забила Вікторія Золотіна. У неділю 31 березня червоно-білі зіграють матч другого туру проти одноліток зі збірною Харківської області. Гра відбудеться у Кривому Розі на Спарті. Початок о 14:00. Я задоволений результатом. Гра дівчат мені теж сподобалась. Є помилки, будемо їх виправляти у тренувальному процесі. Але в цілому дуже непоганий малюнок гри. Дівчата дуже класно виконали мої вказівки та здобули впевнену перемогу. Тому готуємось до наступного туру, який вже у цю неділю. Запрошуємо усіх вболівальників підтримати наших чемпіонок. І одразу до ексклюзивних новин. Кривбас відкриває продаж квитків на наступну домашню гру проти Полтавської Ворскли та оголошує суперрозіграш. 3 VIP-квитки на гру. Місця у Space 2 з усіма додатковими бонусами. Що для цього потрібно? Все просто – бути підписаним на всі наші сторінки у всіх соцмережах.
Переходьте за гіперлінком та перевіряйте, чи ви підписані. Підписуйтесь та напишіть в коментарях хештег «Я суперфан». За тиждень ми назвемо імена трьох вболівальників, яких дійсно можна вважати суперфанами, і які прийдуть на гру 23-го туру «Кривбас Ворскла» 8 квітня о 18:00. Повернемося до найближчого матчу. «Кривбас» веде активну підготовку до важливої виїзної гри 22-го туру проти «Вересу». Паузу в чемпіонаті команда Юрія Вернедуби заповнила домашнім поєдинком проти Олександрії. Перемога 5-2 засвідчила хорошу форму, у якій перебувають криворіжці. Усі голи протистояння є у нас в YouTube. Посилання ось тут. Не всі зуміли прийняти участь в матчі з олександрійцями. Джихад Бізімана і Даніель Соса відправились до своїх національних збірних – Руанди і Нігеро. Та зуміли відзначитись трьома забитими голами на двох. Два голи Даніеля стали важливими для нашого атакувального гравця. І 100% додадуть йому впевненості. А от Бізімана забив гол близнюк з гри проти Колоса. Він вийшов схожим не тільки за кутом та позицію, а й також приніс перемогу збірній Руанди. Наші козаки вже приєдналися до команди і готуються до поєдинку з Вересом. Також не грав проти Олександрії Роман Дебелко, який продовжує відновлюватись після пошкодження. Наразі Роман вже займається індивідуально. Відновлююсь крок за кроком. Надіюсь, що вже в швидкому майбутньому вийду на футбольне поле і зможу допомогти команді. Тримаємо кулаки за Романа. А повну версію інтерв'ю з нашим нападником дивіться в суботу на YouTube-каналі «Кривбас» в рамках рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Ну а ми продовжимо, і у нас підсумки конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. Назвіть двох голкіперів – легіонерів з країн Центральної Європи, які грали за «Кривбас» в еліті українського футболу. І у нас є одна правильна відповідь серед усіх варіантів. Та один переможець. Це Сергій Мачинський. Вітаємо! Ви виграли призи від клубного фаншопу. А на часі новий конкурс і нове питання для знавців ФК «Кривбас». Хто є найкращим бомбардиром команди станом на 29 березня та скільки голів він забив? Пишіть відповіді в коментарях та отримуйте подарунки від фаншопу ФК «Кривбас». До речі, посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційне цікаве опитування від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову вийшов на вулиці міста та поспілкувався з криворіжцем. Всім привіт! Продовжуємо дізнаватись, що взагалі наші люди знають про футбол. Я на вулиці, питання, оператор, поїхали. Добрий день. Добрий день. Дозвольте поставити декілька питань. Давайте. Чи знаєте ви, як розшифровується ФККК? Футбольний клуб «Кривбас». І ще одна буква «К». Ще одна буква? Ну, футбольний клуб «Кривбас», АК не знаю. У мене чомусь «Кривбас-канал» в голові. «Кривбас-канал» – непоганий варіант. Ну, мені треба підказка одна. Наверно, якийсь футбольний клуб «Кривбас». І ще одна буква «К». «Кривий ріг». Футбольний клуб «Кривбас». І ще одна «К» не знаю. Команда «Кривбас». Футбольний клуб «Кривбас-команда». О, ну майже. Отак правильно, так? Угу, напевно, так. Да. Ну, давайте, з якого міста команда? Кривий Ріг. Ну, тобто, ФККК розшифровується? Футбольний клуб «Кривбас» Кривий Ріг? Так. Я чогось подумала, думала, це щось дуже просто. Дуже простенькі питання. Артур, можна логічно навіть відповісти на ці запитання. Ну, спробуємо, давайте. Ні, у мене ребенок потерявся. Ну, то, так поки знайдеться дитина, ви вже відповісти Артур. На мою. Ладно, все, гарного дня. Чому нас бояться люди? Можливо, проблема в операторі? Ви б його бачили. Тут давай. О, чудово. О, я, до речі, не проти. Чи знаєте ви, як розшифровується ФККК? Футбольний клуб «Кривбас». І ще одна буква «К». Кривий Ріг. Дуже просте запитання, впевнений, що ви відповісте. Давайте запитаємо у дівчини. Скільки свистків суддя дає в кінці матчу? Два. Або? Ні, два. Два? Два. Точно. А ви як думаєте? Три. Два. Один, не знаю. Один. Кожному? Кожному по свистку. Так. Тобто в цілому? Один. А, в кожній команді по свистку, тоді два свистка виходить. Ох. Не один, да? Три. Звідки такі пізнання в футболі? Так дивилася вже матч. Хто переміг? Україна, звичайно. Хто забував? Україна. А. Скажіть, а ви знаєте, скільки свистків дає суддя в кінці матчу?
Не знаю. Ну як ви думаєте, скільки це може бути? Не знаю, вибачте. Два, три. Так, два чи три? Два. А в кінці першого тайму? Один. Три. Звідки такі пізнання? Вгадала? Так. Три. Ви навіть просвистіли. Скільки свистків суддя дає в кінці матчу? Два. Або? Три. Браво, дякую вам. Гарного дня. Ось так, ненав'язливо, але наполегливо, ми дізнаємось у мешканців нашого міста, що вони знають про футбол. Тому підпишіться на всі сторінки в соціальних мережах нашого клубу, щоб нічого не пропустити. Вийшов наш черговий випуск Кривбас Ньюс. Напишіть своє враження в коментарях та не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюс.